Боже, прошу тебе, Боже, мій милий, дай моїй мамі терпіння та сили. Сили не плакать вночі за татусем. Дай мені бачити очі бабусі, очі без сліз, які радістю сяють. Руки її, що його обіймають. Діду, дай Боже, побачити знову рідного сина міцним та здоровим. Батькові мужності дай боронити, землю, яку обіцяв любити. Кожного дня буду тебе благати, щоб він живим повернувся до хати. Щастя потрібне кожній дитині. Дай же нам, Боже, мир в Україні!